Автор двох стінописів у Кропивницькому Олександр Бріцев разом з дружиною Неллі Кірман відкрили свою першу виставку картин в обласному музеї мистецтв. Частину робіт митці написали в Бірках, куди переїхали з Харкова. Втім, є роботи, зроблені ще до повномасштабного вторгнення. Є картина, вона «Перший крок» називається, там, де дві руки наші, моєї дружини, і ми тримаємо перший крок нашої дитини. Це я зробив зі світлини перших днів народження нашого сина Заряна. І вона весь час знаходилась у Харкові, ця картина. І я не знав, яке її майбутнє, тому що Харків страждав від обстрілів дуже сильно і страждає до сих пір. У нас родина виставка, і для мене вона як особлива. Вона маленька, вона 40 на 40 сантиметрів, але в ній є максимальна любов і об'єднання моє. У доробку Олександра понад півсотні муралів по всій Україні. Втім, чимало часу художник проводить у майстерні. Я переключаюся, я не можу створити сьогодні мурал, завтра картину на полотні, тому що це така внутрішня перебудова, коли монументальне мислення є і коли є фокусне мислення на станкову роботу. З початком повномасштабного вторгнення Неллі Кірман не бралася за пензлі. Натхнення прийшло до художниці на початку літа. У нас на подвір'ї якраз ростив великий кущ піонів. І я говорю Саші, що давай, я хочу малювати. Я забрала в нього етюдник, забрала в нього полотно, віддала йому дитину, вигнала їх з двору, щоб не чути нікого. І почала пробувати іменно малювати. І цікаво було і технічно, там знайти цей кольоровий контраст, контраст форм. Директорка музею Тетяна Ткаченко каже, з митцями познайомилася в процесі створення муралу «Україна – це свобода». Тоді ж Олександр Бріцев написав картину, де зображений музей мистецтв. Він знайшов можливість, тихесенько написав роботу, а це був саме музей мистецтв, на світанку. Він написав роботу і передав на аукціон. Окрім робіт, які належать родині, в цій виставці представлена робота, і вона для нас вже найцінніше, тому що, скажімо, що на кінець року, це вже фондове зібрання музею, ми її будемо змушені теж евакуйовувати, як і інші предмети, які відносяться до основного фонду нашого музею. Але сьогодні на виставці вона працює, вона є. До експозиції увійшло понад півсотні картин. Окрім робіт подружжя, на виставці представлені перші картини їх сина Зоряна у жанрі кольорової абстракції. Саме йому цю виставку і присвятили митці. «Зоряний шлях» експонуватиметься у музеї щонайменше до кінця грудня. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.